Та-да-да-дам! Гості у студії «Файного ранку». Музична п'ятниця. Традиційно просувайтеся ближче до екранів телевізорів. Або 8.08.48, 15 листопада 2019 року, знаменувалося тим, що гурт «Ті, що падають вгору» у представленні вокалістки, солістки, ідейної натхненниці, творця, взагалі музи. Зараз Оля мене поб'є. І Сашка прийшли до нас. Не в повному складі, ну вас же ж більше, ну чого не прийдете всі? Чого не прийдете всі? Друзі, гурт ТПВГ, ті, що падають вгору, представляють в широкій публіці. Весь світ має нагоду почути їхній новий, четвертий альбом. Четвертий, я знаю. «Гріхи». А ми побачимо кліп і поговоримо про творення альбому. І, звісно, найулюбленіше питання усіх ведучих і усіх музикантів – про плани на майбутнє. Доброго ранку. Оля, вже все? Розмова закінчена? Ні, насправді я хотіла уточнити такий момент, чи це ексклюзивно на «Файному ранку» вперше телеглядачі матимуть можливість побачити ваш новий кліп і почути про нові композиції і альбом? Так. Крім нашої презентації, яка була 11 числа в Коліжанці, де було не так багато людей, це було для свого кола, то глядачі на «Файному ранку» вперше. «Файного ранку» та вперше побачити наш. Це була абсолютно домашня атмосфера, тобто так як в хаті, от ви собі сіли, подивилися, а люди матимуть нагоду сьогодні перше це побачити. Отож, ексклюзивно у що? «Файному ранку» вже ми дивимося кліп гурту ТПВГ ексклюзивно для усіх телеглядачів. Отож, робіть звук гучніше і увага на екран. Не цінуєш, скажи, чому не цінуєш?
там поїзд ледь не збив дівчинку. Ти знаєш, ти насправді добрячий конспіратор, тому що я тепер розумію, звідки в тебе були різноманітні сторіс, пов'язані з цим кліпом. Це твоя приналежність теж якась до цього кліпу, зізнавайся. Дорогі телеглядачі, вперше у «Файному ранку» прозвучала брехня зі слів ведучої, яка ні в якому разі. Я говорю не може бути, не може бути продовжена. Розкажіть, будь ласка, про кліп. Кліп знімався в Тернополі, так? У кліпі ми бачимо не тільки учасників гурту, але й інших людей. Давайте поговоримо про кліп. Так? Ну, можливо, для тих, в кого фантазія не настільки гарно грає, що це за кліп, що за дівчина, що то за голограма ходила коло неї, мацала її? Там, ну, ідея, пісня називається «Чому?», зміст, слів, ну, це так важко, мені завжди важко переказувати, що я мала на увазі, коли вже так все так сказано, дуже ж, це як анекдот розказати, а потім ще пояснити. Ну, в общем, мені смішно, чесно буде. Ну, це типу, в пісні, коли я писала пісню, я мала на увазі, що дуже важливо там спілкуватися, того, що, типу, брак слів і брак розуміння того, що коїться там між, ну, між парою, ну, в парі, один між одним, це призводить до якихось зайвих, видуманих, ну, штук. Те, що не сказано, потім додумується в кожному так. Ну, я собі там можу нафантазувати, уявити зовсім, розвити дуже швидко картину, яка відрізняється від реальності. Ну, тобто треба, там, якщо любити одне одного, то там казати, я тебе люблю, я тебе там всього, там, якщо ні, то так зразу треба чик, а ні. Щоб не було там, скажи, чому ти там на мене не дивишся, чому ти там мене не торкаєшся, може вже все, може ти мене перелюбив. Буквально це я вже переказую. Ось, а фільм, ну типу відеороботу, ми задумали так, ніби є жива дівчина, в якої, яка нафантазувала собі уявного друга. Ось, ну і в них там якийсь шипить він через те, що він ніби як несправний. Це все вигадка, це все вигадка, її так. Уяви, так? Це все її уяви, так. Ну, якийсь момент вони дуже ладять між собою, дуже дружать, там все в них, не знаю, любов, дружба, якісь там стосунки є позитивні. А потім, потім щось стається, і він починає вже бути не таким люб'язним і не таким бажаним, як... Тобто він виходить з-під її контролю. Ну, типа, її уява вже не... Вона нею не керує. Ось. І тут якийсь момент вона вже... Їй це все набридає, вона хоче... Вона розчаровується в цій дружбі, так би мовити. Ну, що навіть не то, що там якісь соціальні зв'язки, а навіть її внутрішній світ вже не такий контрольований нею. Ось, і вона вирішує залишити немає цей світ. Немає сенсу далі жити. Та, ну, така молоденька, ніби як максималізм в неї, там, юнацький. Юнацький. І, але з'являється справжній чоловік, рука справжнього чоловіка, яка рятує її, так. І хеппі-енд в кінці. Так. Друзі, як відбувалася творча колаборація, поєднання музики, тексту і, зокрема, відеороботи? Чи одразу ви на одній хвилі зрозуміли, яка має бути музика під ці слова? Як це все взагалі відбувалося? Це про пісню чи це про конкретну цю пісню, про, так. Про цю. Ну, ми, напевно, що досить довго її робили. Пам'ятаю, що ще були на старій нашій базі, це було досить, ну, давно. І, ну, і коли ми придумали саму ідею цієї пісні, у нас був тільки барабанщик, у нас був, здається, один гітарист тоді на репетиції, ну, інший не зміг приїхати. І ми троє якось так от саме зловили цей ритм, який от впродовж цієї пісні йде. І зловили, от як мав, ну, мав би грати бас з барабанами. Там, вроді би, ну, не є складна технічна партія, вона робить якраз от таку подушечку. Ми зробили подушечку, а вже далі, коли приїхав інший гітарист, він же почув, каже, о, класно, в мене є такі педалі, я такий та джук-джук звели. І зробив дійсно таку атмосферу, зробив вже цю кульку, бо ця пісня, це для мене як якась така велика кулька, яка наповнена, вона така, ну, кругом тебе все літає, літають звуки, і ти коли особливо слухаєш навушниках. До речі, я рекомендую взагалі наш альбом новий слухати в навушниках, тому що там є дуже багато ефектів.
Там є дуже багато стереоефектів, яких просто не відчуєш на колонках, та і втрачається буквально, не знаю, ну процентів 30-40 пісні. От, всі тонкощі в деталях. Питання зараз до вас обох. На презентації Сашко озвучив думку про те, що не завжди в музиці потрібно шукати якусь логіку. Та там один із відвідувачів запитав, не пам'ятаю вже точно питання, але Сашко сказав, ну це музика, кожен сприймає її абсолютно як хоче. Ви коли випустили свій 4-й альбом, ти написала у Фейсбуці, що це краще за все, що ви коли-небудь випускали, робили. Звідки такі відчуття? Ну, це ж так само моя суб'єктивна... Ну не бреши, тому що завжди творці продукту, актори, музиканти чи хтось інший дуже прискіпливо ставляться до своєї музики, дуже критично. Окей, скажу, мені не страшно його слухати. Тому що всі мої роботи я слухаю так. Отут можна було б, отут, а на що це, отут, ну, як проходить час, і я там або мирюся, або ніяк не можу. Не знаю, наразі, може через те, що це остання наша робота. Ну, якби... Стоп. Ні, крайня. Ну, я не люблю слово крайній, це як, знаєш, в астрономії, типа, хто крайній? В ЖЕКу там. Ну, остання по черзі. Так. Кажу, так. І вона найближча, найсвіжіша. Mm-hmm. Пройде час, може я почую якісь бока, хоча я сподіваюся, що може вже ні. Я думаю, що є ще таке пояснення в тому, що технічно ми чуть-чуть виросли. Ну, всі як музиканти, та і крім, ну і крім того, ну самі можливості запису у нас з'явилися хороші. Відповідно, ну і ми працювали вже з Лесиком перед цим. Попередні альбом ми також з ним писали. Відповідно, ми вже якось краще вивчили ту техніку, якою ми володіємо. Володіємо, там педалічки, там гітари, техніка запису. І нам вже якось навіть сам запис проходив простіше. А як дуже більше дозволяєте собі експериментувати, більше в пошук заглиблюватися. І не заїжджена оця ідея. Бо буває таке, що, наприклад, в тебе є хороша ідея, ти її починаєш грати. Ти її зіграєш, ну ти чуєш, ідея кльова, але технічно ти її зіграв погано, і треба перегравати, або погано одно записав. І ти, поки її записуєш там 10-15 раз, втрачається магія. Так. А коли ти це робиш, отак фух, ти прийшов, і ми буквально одним потоком. Ну, видали. Всі записали практично з першого разу там свої партії, потім щось покрутили, може так, попробували. І це було значно приємніше, швидше. Мені здається, що через то більше емоцій є в цій музиці, ніж у такого логічного думання, що от тут має бути так і так. Я так само цього разу вже виправлю. Вам можна вигостити. Ти від кого такі пріоритети гостям? Як то сказати культурніше, ніби як... попустилася показувати всі свої вокальні якісь там високі ноти, мелізми. Так, ну, типу, якісь перепади, якісь там напори, ще щось. І просто заспівала так, як мені лягав, ну, як лягав голос. Скільки людей писало альбом, окрім тебе, гітариста одного? П'ять. Ти говориш, там дуже багато є, коли слухаєш навусників, шестеро людей. Ну ми її звукорежисер. Нас п'ятеро, і Лесик, він був таким, по суті, продюсером, тому що він вирішував деякі питання в плані звуку, допомагав нашим гітаристам особливо будувати подушки. Зі сторони йому чути, що зайве, що, ну, забрати, що добавити. Наскільки важливо мати завжди таку людину, яка ніби і в процесі, та безпосередньо, ніби і творить, але з іншого боку одночасно стоїть як слухач і як людина, яка оцінює цю ситуацію. Дуже важливо, тому що ми є всі заангажовані, ми вже звикли до звуку, притерлися, ми вже всередині. Ми навіть, ну, хіба руки можуть нас відвести, ну ніби як, але ж часу, мама ж не може там кілька років дати собі, щоб подивитися, чи нормально, щоб альбом продовжити писати. Ну, насправді, для кожного виконавця, для кожної творчої людини важливо те, як сприймуть його творчість, так, слухачі в вашому випадку. Ви взагалі як критику сприймаєте, якщо хтось пише, наприклад, там, я не зрозумів цього моменту, або тут мені трішечки не сподобалося. Ну, от критика для вас, це щось таке болюче? Або коли ведучий питає, що то за тінь ходить там позаду. Кожне пояснення. А я знаю, що то за тінь. А в нас хтось дуже... Та ми теж знаємо, що це тінь, але хтось тінь мовчить. Ну, нехай так і буде. Отож, критика. Тінь залишається в тіні.
Мені болюче. Ну, я як, якщо, якщо під настрій попаде, то може бути дуже, та, дуже болюче може бути. Раніше я старалася всім все пояснити, бо мені дуже часто писали, що то я не розумію, що то ти, про що то ти пишеш, якось так незрозуміло, що то то. А я там починала розказувати, а потім дійшло до мене, що якщо людина не розуміє, їй просто не підходить це. Ну, типу, хто в темі, тому воно заходить, і він слухає, любить там або не любить. Він хоча б пропускає через так, себе. Воно обов'язково має пройтися. Давайте таку трішки суху інформативну частину зачепимо. Альбом вже залитий на всі можливі ресурси, на YouTube, на Google Music, на Apple Music, на Deezer, на SoundCloud. Тобто, хто що більше полюбляє, хто де більше якийсь стрімінгову платформу вибирає для себе, то вже вона є. Так, вона є. І є на нашому сайті, так само вільному доступі. Альбом настільки дешевий, що смішно. Він там коштує 12 гривень. Для мене це просто... Такі суми ми можемо озвучити. Може собі дуже мало. Іра розгублено дивиться, 12 гривень за що? За пісню? За обкладинку? За альбом. Ми не є комерційним проектом, напевно, ми про це взагалі не думаємо. Я думаю, що навіть мене в найближчому, не знаю, там може через тиждень, через два ми викинемо цей альбом на торрент, наприклад. Ну, це взагалі викинемо альбом. Ні, ми викинемо мобільний доступ, щоб ті люди, які хочуть послухати, але не мають можливості купити, то. Знаєш, вже не мають можливості купити. А може хтось не має Google кошелька там чи що там, чи Apple Pay. Хіба що. Альбом називається «Гріхи». «Гріхи». За які такі гріхи? Ой, ну а хто без гріха? Ну добре. Окей. Я знаю безпосередньо, що назва до альбому не була придумана одразу. Це не було в тому потоці, що от ви так як музика писалася цілісно, то назву трішки шукали, з назвою трішки мукали. Які ще варіанти могли бути, окрім «Гріхи»? Які ще ідеї? Ну давай, це ж цікаво. Ой, це так. Сашко, ти які ідеї пропонував стосовно назви альбому? Ні, я не діяло. Мені музику ближче і легше пропонувати. А в плані назви, то в нас, напевно, що дуже багато різних веселих назв було в переписці. Ми щось там всі сміялися, жартували. В кінці ми просто вибрали назву пісні, яка, напевно, нам найбільше сподобалася в альбомі. У нас там є пісня «Мої гріхи». І, в принципі, воно якось так... От настрій цієї пісні передає по великому рахунку на настрій всієї роботи. Друзі, величезне вам спасибі, що ви сьогодні до нас завітали. Нашим телеглядачам скажемо, що ні в якому разі не грішіть, але слухайте обов'язково альбом «Гріхи», новинку від тернопільських виконавців. 8:27 на годиннику студійному, сподіваюся на годиннику вас. Ми не відстаємо від вас, а ви від нас. Ми відпускаємо Олю Чіркову і Олександра Жизномірського досипати, бо знаємо, що хлопці і дівчата, які пов'язані так чи інакше з музикою або з творчістю, люблять поспати. Ой, підтвердимо її слова. Чи ні? Люблю. Відпускаємо їх до себе.